Ми зараз у мене на кухні. Привіт, друзі! Хочу показати вам ось такий тряпенчик. Це дуже схоже на наволочку, але це не вона, мені так здається. Мені її колись подарували на тканину, але вона чудово підійшла на тостер та багато років прикривала його. Нещодавно у мене було прибирання, та я вирішила пиль просто стряхнути з цього чохла, але він розвалився у мене в руках. Я не знаю, що це за тканина, вона прикидається шовковою, але я думаю, що це якась хімія. Зараз мені треба його розібрати, щоб зробити викрійку. Не викрійку, хоча б заміри зняти. Дам вам свої розміри, мабуть, у когось теж є такий тостер, та ви будете раді пошити на нього чохол. З чого саме я буду шити цей чохол? Звісно, залишків тканини. Обрала ось таку палітру. У мене є на то причини, чому саме ці кольори. Якщо вам буде цікаво, дочекайтеся, будь ласка, я вам покажу. Планування пошиву, як такого від початку до кінця, не було. Я тільки знала, що у мене будуть ось ці квадрати. А далі все буде шитися, якось там пошиється. Я сподіваюся, хтось з вас бачив шортс на каналі, який вийшов нещодавно. Там я показувала, як я шию по голкам. Деякі обурені глядачі писали, що це пощастило. Ні, не пощастило. Це просто шити за правилами. Мене цьому прийому ще навчила в дитинстві майстриня. Вона мені казала, щоб шити по голкам, треба ці голки втикати перпендикулярно до голки, яка в машині. Та шити повільно. Ніякої швидкості, ніякого бла-бла-бла. Дивитися тільки туди, де у тебе голка машинна строче. Нікуди не викрутитися, не відволікатися, а просто повільно шити. Обережно. Тоді все буде добре. У мене жодного разу голка не прилетала в око або ще кудись. Якщо я буду і далі уважна, сподіваюся, що так і буде далі. Я вам теж бажаю, щоб у вас все було добре, та ваші голки не летіли вам в очі. Дорогі глядачі, якщо у вас щось не так виходить, а у когось по-іншому, це не говорить про те, що інша людина більш щаслива, ніж ви. Ви також щаслива людина, просто трошки неуважна. Основне полотно у мене майже готове. Мені треба ще 2 полоски додати з боків. Нічого країти вже не буду. Як є тканина, так і буду її зшивати, потім вже відрізати зайве. Мені головне, щоб була різнокольорова полосочка. Я і так вже заморочилася достатньо з цими квадратиками, щоб все рівненько було. Чесно кажучи, там не всюди рівненько вийшло, але я не стала переробляти, тому що це для себе. А для себе не дуже сильно хочеться старатися, тому що нема перед ким виправдовуватися. От така я майстриня. Головне велике полотно готове, тепер треба зробити маленькі, які я буду пришивати з боків. Усі маленькі клаптики, які у мене залишилися, я буду приклеювати канцелярським клеєм на неклеєвий флізелін. Далі також накриваю плівкою та буду стібати. Назва плівки може бути силіконова, жидке скло, вінілова скатертина,
Ну, щось подібне буде в магазині. Головне, щоб вона була прозора та не сильно товста. На дотик вона повинна бути як обкладинка для книги. Просувати можна тільки через тканину. Коли я шию по плівці, я завжди дякую Алі Кобіц за те, що вона це придумала та показала нам. Я впевнена, що її поцілував в маківку хтось всемогутній. Це безперечно. На старому чохлі у мене були розрізи з боків, та там постійно у мене бруднився тостер в тих містах, там постійно прилипала пиль. Це мене дуже дратувало. Зараз я буду робити вставки в цих місцях, та тостер у мене буде тепер чистий. Мілі майстри, хто буде шити по моїм розмірам, будь ласка, подивіться зараз уважно. От на цей трикутничок я помилилася, зробила вершину, ну там, де треба. Її треба на 1 см опустити та там уже зробити. У мене все готово, пішли дивитися, чому такі кольори.
та підходить по розміру чи ні. Це було, а це стало. Ну і, собственно, чому така палітра кольорів? А от чому. Так, одна стіна на кухні у нас обклеєна ось такими яскравими, красивими шпалерами. Ну і все. Залишилась примірка. Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую своїм спонсорам каналу та тим, хто мене постійно підтримує. Друзі, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!